підвищення життєвих стандартів і особливу увагу звернув на питання мінімальної заробітної плати. Що таке мінімальна заробітна плата сьогодні в розумінні бізнесу? Це сума, з якої платиться офіційний податок. Коли ми говоримо про зростання заробітної плати середньої на 57%, це значить, що навіть не всю зарплату змогли вкласти в конверт. Ну не вклалася вона туди вся, все одно вона втричі вища виявилась, ніж мінімалка. Це значить, що якщо ми сьогодні піднімаємо, я умовно кажу, зараз без не сприймайте, умовно кажу про підняття там в півтора-два рази, умовно кажучи. Це значить, що сума, з якої сплачуються податки, зростає для підприємця на відповідну цифру, правда? Вона повинна бути прорахована, щоб він не пішов в тінь. Тому ми це робимо. До речі, Роман Михайлович Насіров, коли обговорювалося таке питання, наш голова податкового, він взагалі запропонував встановити мінімальну заробітну плату в розмірі 5 тисяч гривень. Мінімально. Таку ж ідею я чув від народного депутата Бойка Юрія Анатолійовича. Не Бойка, а від Колєснікова Бориса Вікторовича. Тобто лунають такі великі цифри. Я поки не готовий вам сказати, яка буде остаточна цифра, але ясно, що вона не буде в 5 тисяч, це достатньо радикальний крок. Але те, що мінімальна заробітна плата повинна бути суттєво підвищена, то є фактом. Я вам не буду називати конкретну цифру, тому що такий законопроект розробляється, він проходить експертизу Міністерства економіки, фінансів, і після того, як він буде погоджений, він буде винесений. Але ще раз хочу сказати, мова не йде про 5 чи 10%, як це сьогодні є. 5%, 6% було в травні, і 10% має бути в грудні. Цього недостатньо, ми вважаємо. Ці цифри повинні бути змінені в бік збільшення. Наскільки? Ви побачите все тоді, коли законопроект буде внесений.